Любий мій дідусь-спонсоре, Леоніде Даниловичу, пишу тобі твій онук Сашко. Доїхав я добре. Усю дорогу розглядав ваші щирі подарунки. Так і в'їхав я у місто, а там стільки усього цікавого.
і зустрічалися мені у місті тільки добрі люди. Я і став студентом самого кращого вузу, в якому стільки факультетів. Шлю тобі, діду, на пам'ять фото, а ти шли сало, шли гроші та книжки, і будуть оцінки хороші. Твій онук.